Члени Меджлісу зустрілися з очільником Конституційного суду Литовської Республіки. Обговорили порушення Росією міжнародного права, зокрема, рішення Конституційного суду Росії, про визнання анексії Криму. Зокрема, на зустрічі домовилися про подальшу співпрацю. Одна из наших инициатив совместно с украинскими коллегами, совместно с другими судами, такими как Молдова, Грузия, некоторыми другими, это осуждение судей в мантиях-преступниках, в смысле, я имею в виду Российский Конституционный суд, поскольку мы думаем, что очень трудно придумать что-нибудь более дискредитирующее судебную власть, как принятие такого преступного рішення. Зараз ми обговорили наші деякі кроки, які б посилили тиск з боку правників, світових організацій правників на Росію задля змушення її повернутися в межі міжнародного права.